За оцінками експертів, від 32 до 46% українського бізнесу перебуває в тіні, а 40% українців взагалі не знають, скільки податків сплачують. У вересні Верховна Рада прийняла два закони щодо цієї проблеми. Перший зобов'язує малий бізнес у сферах торгівлі, громадського харчування та послуг використовувати реєстратори розрахункових операцій. Другий закон називається законом про кешбек. Він дозволяє покупцеві, який не отримав чек або отримав некоректний чек, поскаржитись на продавця і отримати відшкодування вартості купленого товару. Якщо інформація підтверджується, продавець сплачує штраф – 150% вартості товару. Тому ми вважаємо, що це дуже своєчасна і необхідна була міра зміни законодавства, і ми підтримуємо такі заходи, які сьогодні будуть в подальшому і впливати на те, щоб всі пацієнти в аптеках отримали фіскальні касові чеки. Важливою зміною є те, що підприємцям не обов'язково працювати з фізичним касовим апаратом. Достатньо додатку, який можна встановити на телефон. Програма буде видавати електронний чек, передаючи інформацію про покупку Державній фіскальній службі. Головна і найбільша перевага реформи – детінізація економіки через боротьбу з ухиленням від податків. За даними експертів, через використання псевдофоб і заниження оборотів державний бюджет недоотримує кілька мільярдів гривень на рік. Однак, на думку противників реформи, замість того, щоб вийти з сірої зони у білу, бізнес повністю потрапить у чорну, тобто буде працювати за готівкою і перестане платити податки взагалі. Представники бізнесу кажуть, впроваджувати такі реформи потрібно поступово. Необходимо было поэтапно двигаться и сначала устранить штраф 1 гривна, ввести дополнительные возможности для контроля со стороны покупателя, механизм кэшбэк, обеспечить выполнение законов про электронную коммерцию, защиту прав потребителей, а потом заходить на тотальную фискализацию. Екс-голова Державної регуляторної служби Ксенія Ляпіна зазначила, ухвалені закони призведуть до подорожчання товарів і послуг внаслідок збільшення фіскального тиску на підприємців. Витрати дістануться суб'єктам малого бізнесу і в разі закупівлі касових апаратів досягнуть 22 мільярдів гривень у перший рік дії закону або близько 10 мільярдів у разі, якщо всі підприємці скористаються тією безкоштовною електронною системою, якої ще немає і її лише анонсувала влада. Зеленський вже підписав закони, тому зміни вступають у силу з 1 жовтня 2020 року. Мінекономіки має знайти разом з урядом таке рішення, яке буде збалансоване і з одного боку забезпечить зростання підприємницької діяльності, бо насправді підприємницька ініціатива – це дуже важлива історія. І це насправді малий та середній бізнес, я б навіть сказав, мікро-малий та середній бізнес – це має найбільший потенціал зростання і може дати стати одним з найбільших драйверів економіки в майбутньому. У той час європейський досвід показує, для наповнення бюджету і стимулювання громадян до сплати податків в одних випадках добре спрацьовують прості смс-нагадування підприємцям, в інших – підвищення якості сервісу податкових служб. До прикладу, у сусідніх країнах, серед яких Словаччина, Чехія, Угорщина, бізнес активно сплачує податки. Там підприємець має можливість відслідкувати, куди направили сплачені ним кошти. Ігор Пльонкін, Каміла Мамедова, «Перший діловий».